Новопокровське на карті Діпстейту. Давайте подивимось, яка ситуація відбувається тут, в цьому населеному пункту, в Новопокровському. І ситуація там наступна. У нас, до речі, цікаве відео із цього населеного пункту, причому два відео із Бредлі, і ми запрошуємо вас їх переглянути. Це так, якщо говоримо по карті, щойно ми були поруч із Нетайловим, піднімаємось, ну, зовсім на трішечки так північніше, і тут якраз от Новопокровське, тут є не те, що якісь просування, тут точаться неймовірні бої, ситуація контрольована десь, але надзвичайно складна, ну, як і на будь-якій ділянці фронту. Це кадри знищення танку вже Т-80-го за допомогою Бредлі від бійців 47-ї окремої мобільної бригади, тут якраз недалеко від Новопокровського. Це чергова демонстрація, можна сказати, роботи справді найкращої у світі БМП в руках відважних та досвідчених бійців екіпажу 47-ї бригади. От уявіть собі, Бредлі проти танка, але Бредлі виходить переможцем у цій дуелі, і відповідно мінус Т-80 з екіпажем, і це також круто. Наступний відеоряд також з участі Бредлі, можливо, хтось вже бачив дане відео, але знову ж таки відзначаємо 47-му бригаду, яка зблизька розстрілює посадку, у якій окупанти залишались. Це також, скажімо так, небезпечна робота, тому що протитанкові гранатомети і все інше також ніхто не відміняв, але була вирахована жива сила в посадці, туди виїхав Бредлі, ну і почав по цій посадці працювати. Ну і що залишилось від окупантів, ви можете самі лише здогадатись. Ситуація для них була там явно не з позитивних і з приємних. Це вже район Очеретина. Ну, в принципі, той самий напрямок. Напрямок Авдіївський, що Новопокровський, що Очеретина. Плюс-мінус от на цьому напрямку 47-ї працює і стримує наступ окупантів. До речі, тут найбільший прорив був буквально декілька днів тому, але от якраз його вдалося стабілізувати. Вже таких проривів немає. Ну, і самі військові, самі хлопці кажуть, що озброєння вже в такій більшій, не те, що в достатній, але в явно більшій кількості надходить на передову, і це дає змогу з більшою інтенсивністю, з більшим натхненням, бажанням і усім іншим нищити окупантів. Це навіть, якщо дивитись просто по карті Deep State, то десь можна навіть з цим погодитись, тому що от цей прорив, як мінімум, на Очеретиному було десь зупинено, і зараз окупанти не просуваються так швидко, як це було ще декілька днів тому. Ну і до вашої уваги ще один із відеорядів, також з того ж таки напрямку, це вже знищення САУ 2С-19 Мста С, це спільно із воїнами РАРОХ, які відпрацювали та спалили товстими дронами дану САУшку. Мста С була вирахована аеророзвідкою, ну а потім по ній почали пролітати подарунки, і відповідно від цієї САУ нічого не залишилось, і це також безпосередньо така от прекрасна робота і операторів дронів, і аеророзвідки, і всіх, хто був задіяний у знищенні цієї залізяки, яка, повірте мені, стріляє так і заносить шкоди доволі багато. Ну, а напевно, головна новина з Авдіївського напрямку, яка от розлетілася і вчора, от її вже так форсували фактично всі. Можливо, ви її знаєте, можливо, ви не в курсі, але варто відзначити, що наші воїни знищили ось таку пташку. Чесно кажучи, думаю, можливо, десь з'явиться відеоряд, який її збивають, або як вона там кружляє, падає. Ні, на прикрість, на жаль, немає, але є вже підтвердження від багатьох, що саме ось такий літак було знищено. Це вже, без сумніву, також величезний плюс. Цілком можливо, що наші системи ППО десь знову ж таки ближче підтягнули до лінії фронту, але якщо говоримо про попереднє висування ППО до лінії фронту, то тут потрібно було вже зробити висновки, не довго стояти на одному місці, тому що орлани окупантів і взагалі аеророзвідка також працює, і на одному місці довго затримуватись системам ППО не варто, тому що одразу туди прилетить. Ну, мінус літак, бомбардувальник, це також вже хороший такий, знаєте, знак, що можливо в майбутньому вже не будуть так близько підлітати і закидувати кабами.
Серебрянка – це якраз Серебрянський ліс. Ми зараз ще на карті Діпстейту поглянемо, що там за ситуація. Там, ну, від лісу, м'яко кажучи, вже мало що залишилося, але от давайте поглянемо, що відбувається тут, на цьому напрямку. Тут ситуація наступна. Ворог, в принципі, не просувається. Навіть була інформація, що якраз по цьому напрямку вдалося десь трішки навіть виграти деякі позиції нашим збройним силам. Ну і, в принципі, тут ситуація, хоча і важка, але контрольована. Тут просування останнім часом не простежується з боку окупантів. І це, без сумніву, і плюс. Ну і подивимося, як в подальшому розгортатимуться події, коли наші зможуть вже нарешті закидувати їм в тил в всілякі подарунки, яких на фронті стає дедалі більше. Ще один із відео, це вже про нічний бій бомбером «Вампір». «Вампір», до речі, це та пташка, яку дуже і дуже бояться окупанти. Вони неймовірно її бояться, скажу я вам. Це працюють прикордонники бригади «Помста», які знищили кілька укриттів противника у Серебрянському лісі. Безпосередньо, ну, принаймні, те, що від нього залишилось. «Вампір» і «Відьма» – це ті літаючі пташки, яких окупанти дуже і дуже бояться. Ну, от і, власне, робота цих ударних бомберів, які достатньо проблем створюють окупантам. Ну і відповідно, коли ще і ніч, і їх вдається вираховувати, це також, без сумніву, величезний плюс для наших військових, які і вдень, і вночі нищать ворога. Там немає комендантських годин, скажу я вам, і от коли вночі прилітає, це більш несподівано насправді для росіян. Щодо продовження, ми обов'язково зараз з вами ще подивимося, що ж відбувається з часовим яром. Скажу одразу, ситуація тут, в принципі, контрольована. Окупанти в часів яр, як би не намагались протиснутися, не можуть, але є одна чудова зміна. На південь від часового яру, навіть якщо говорити часів яр, Іванівське, подивимось південніше і нижче Іванівського. Вчора була така суперечлива територія, незрозуміло, чи вона відвоювана збройними силами України, чи все-таки там точиться бої, це сіра зона. І сьогодні вже карта Deep State малює, що це відвоювана територія збройними силами України, це між Іванівським та Кліщіївкою, вдалося туди продертись. Так, відбивати наступ на 180 непросто, але відзначаємо, що навіть в таких непростих умовах, коли тебе фабами, кабами і всім чим тільки завгодно закидують, наші збройні сили примудряються якимось дивом ще навіть і відвоювати невеличкий шматок української території. І це також, відзначаємо, це також плюс. Щодо часового яра, ситуація важка, але контрольована. Ворог намагається усіма правдами і неправдами прорватися в місто. Було і намагання з флангів, і в лоб. Все це розбивається об захист наших воїнів. І поки що просування ми не бачимо абсолютно ніякого. Ну і наші хлопці в телеграм-каналах також пишуть, що дуже багато м'яса кладеться при наступі. І поки що це нічого не дає в плані якогось просування і форсування. І давайте один із відеорядів подивимося, як на лінії фронту рота розвідки 60-ї окремої мобільної бригади виявила хитро замаскований ворожий склад боєприпасів. Як ви думаєте, де він був? Так, він був схований у ворожій БМП, тобто розвідка це вирахувала, знайшла цей БМП, прилетів дрон, скид і далі прекрасний вибух. Завдяки таким точним розвідувальним даним та вправному використанню дрона зі скидами розвідників і відповідно ворог залишився без БК. Ось так вони складали це, здавалось би, в знищену техніку, яка є неприглядною, стоїть десь в полі, але туди підвозили, складали. Воїни наші це вирахували, дочекались, поки от буде запакована ця беха, і її просто знешкодили остаточно, скажімо так. Як бачите, від неї взагалі нічого не залишилось на тому місці.